Перші повідомлення про витік газу надійшли о 18:20. Лілія Неркова у той момент грала з дітьми неподалік. Часа, мабуть, 2,5 назад ми з дітьми грали. Години, напевно, 2-1,5 тому ми з дітьми грали на дитячому майданчику, що за будинком. Під'їхав чоловік і сказав, що ми йшли звідти подалі, оскільки тут перекрили дорогу, нібито тут вибух, і все. І ми пішли. Тепер повернулись додому, оскільки гуляти ми не можемо вічно. Я живу у цьому будинку. Ось моє вікно виходить сюди, прямо на заправку. Жах, звісно. Оскільки можете уявити, ось наше вікно і ось заправка. У мене двоє дітей вдома. І жах, звісно. Зараз сидимо і просто розуміємо, що ми звідси нікуди не виїдемо. Ви самі бачите, що сюди ні маршрутка, ні таксі не під'їде. І людям нічого не кажуть. На місці події працюють рятувальники. Водою заливають 10-кубовий бак із газом. Вогню немає. Біля автозаправки чергують медики. Є постраждалі? Постраждалих немає. Постраждалих немає. О 18:30 патрульні перекрили ділянку дороги від зупинки Мельничної до ательє у напрямку виїзду з міста. Утворились затори. Усувати витік газу завершили о 20:20. Наслідки розгерметизації, ліквідації зайняла близько 2 годин. Ми подавали розпилену воду, зменшили концентрацію скрапленого газу для того, щоб цей газ за своїми властивостями стелиться по землі, щоб ніде не залишався у приямках. О 20:25 рух транспорту поновили. Два направлення можна вкрати вже. Всі машини вбирати, тобто туди, тому посту. Опасності немає. Причини розгерметизації цистерни встановлюються. Вікторія Чернявська, Олександр Рубан, телевізійні новини Миколаївщини.